Євген Гуцало, лис зустрів у лісі лиса. Лис зустрів у лісі лиса, лиси з лисом обнялися. Здрастуй лиси, здрастуй лиси. Знову звірі обнялися. Ти не лисий, я не лисий. Так чому ти звешся лисом, але й ти зовешся лисом, хоч і ти також не лисий? Чом я лис? А чом я лис? Бо я лисом в лісі зріс. І я лисом в лісі зріс. І лис лисом розійшлися. Розійшлися лиси з лисом. Той не лисий, той не лисий. Розійшлися та й гадали. А чому їх так назвали?